Вітаю, друзі! Просили, показую. Датчик руху, він же датчик освітлення. Значить, що ми маємо? Заявлено 5-24 вольта на вхід. Мінімум 5 секунд, максимум 10 секунд. Це не співпадає, зразу кажу. І 3 ампера на виході ще не перевіряв. І на рахунок входу 5 вольт теж не співпадає. Зараз теж поясню чому. Значить, дивіться. Вмикаємо мультиметр. Показники видно? Видно. Тицяємось на вхід. На вході у нас, як бачите, 2,97. Ну, 3 вольта. Вихід. Зразу будемо і на вихід. Тицнемось. Бум. Що ми маємо? Ну, зрозуміло, зараз він не працює. Давай так я його прикрию. Ми маємо. Швидко відпрацьовує. Давайте так. Отак. Раз. Мабуть, йому світло заважає. О! 2,90, як бачите, якщо видно, там видно на виході. І, відповідно, він працює так само від 3 вольт, фактично. Тобто не обов'язково давати 5 вольт. Зараз я пам'ятаю, яку сторону треба крутити. Почекаємо. Якщо він швидко потухне, значить це правильно виставив. Якщо не швидко потухне, значить неправильно виставив. Ні, неправильно. В іншу сторону. Тоді чекаємо ще раз. Він тухне, в принципі, ось. Так, робимо рух. 1, 2, 3. 3 секунди. Бачите, тобто це вже не 5. 1, 2, 3. Дитина рухається поруч, тому це 3 секунди не вийшло. Так, ну суть зрозуміли. 3 секунди він тухне. Давайте я так зроблю отак. Рух. 1, 2, 3 секунди. Це мінімалка. Максималку я ще не перевіряв. Зразу кажу ліньки. І цього робити не буду. Ну і коли у нас вмикається освітлення, зараз він рух зафіксував, а тепер рух не рух, як бачите, датчик не рухається. Я думаю, що навіть з вікна достатньо буде того освітлення, бачите? Тобто з вікна потрапляє світло і датчик не рухається. Хоча зараз вже 4, чи яка там вже. Коротше, з вікна. 7 вечір. Літо просто. Так, значить, в комплекті. В комплекті має такий ось двосторонній скотч пупирчатий. Інструкцію Chinaman і інструкцію English. Ну, тут примітивно просто все зрозуміло. Давайте ради цікавості я вольтаж. Давайте 9 вольт. Тинць. Одразу вимикаємо світло, блокуємо тут. Ну, бачите, яскравіше. І 8,81 на виході. Чекаємо зараз, він повинен буде потухнути. Я крутив на максимум чи ні? Хто мені скаже? Ні. Рухайся. 1, 2, 3, тухне. О, тут чогось довше, бачите? Тобто, виявляється у нас 1, 2, 3. А, ні, все, то може дитина рухалася. Ну, давайте я зараз. 1, 2, 3, 4. Ну, 3,5-4 секунди. Тобто, я думав, що напруга впливає, але не впливає. Для об'єктивності, в принципі, треба робити ось так. Зараз потухне. Рух. 1, 2, 3, 4. Ну, тобто, щось таке. Окей, стає цікавим. Давайте тоді йому дамо, хай буде 12 вольт. Дамо 12 вольт. Накрили, чекаємо, зараз потухне. Дитина рухається. Раз, рух. 1, 2, 3, 4, 5. О, бачите, тобто такі у нас змінюються. Єдине, я не пам'ятаю, чекай, сонечко, у нас, по-моєму, 12 вольтова лампочка. Погано видно. Ну, я думаю, за 5 секунд їй нічого не буде. Давайте дамо їй зараз 16 вольт. Знову. От так. Зараз. Давай. Рух.
Ні, світло. О. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, такі 5 секунд, бачите? Тобто, коли я... Рухай. 1, 2, 3, 4, 5. Так, бачите, тобто, коли я збільшую напругу, відповідно, у нас такі 5 секунд. Тобто 3 вольта йому маловато виходить. Виходить, що 3 вольта йому все ж таки мало. Але ж він та працює від 3 вольт. Вертаємо назад 3 вольти. І він від них працює, як бачите. Тобто проблем з цим немає абсолютно. Ось тут треба рухатися. Тобто світить тускло, але світить. Зрозуміло, що мені на виході то якраз тут треба і 3 вольти. Можливо, я все-таки дам йому 5 і поставлю понижайку на виході, бо у мене стрічка ледовська, буде окремо відео по ній. Там якраз 3 вольтова. Мені треба заживити 3 вольтову стрічку. Саме так, вам не почулось. 3 вольтова стрічка ледовська. Все вірно. Якщо цікаво, то ви знаєте, що робити. Підписочка, вподобайка обов'язково. Так, ну, наразі все. Тут зрозуміло. Значить, технічна складова буде в окремому відео. Буду більш детально. Камера верне зараз фокус і яскравість. Більш детально розповідати і показувати, що і як. Наче датчик непоганий, але буде розбирати, буде дивитися, як зібраний. Наразі ми вам з головною інженеркою традиційно дякуємо. Давай подобаєчку. Ось подобаєчку. Ось так. Дякуємо за перегляд. Подобайки, підписки, коментарі. Слава Україні! І зараз буде канал трансляція. Вибачайте і до зустрічі.